До вашої уваги оригінальний взірець жанру з неперевершеним Стівом Мартіном. «Убивство в одній будівлі». Серіал отримав визнання критиків за комедійний підхід до кримінальної історії, а також за гру та хімію між головними акторами. 46 нагород, серед яких 3 Еммі, рейтинг 8,1 на IMDb та середній рейтинг 3 сезонів на Rotten Tomatoes 99%, найкраще тому підтвердження.